Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Вітаю. Добрий вечір, пані Юрію. Вітаю, студія. Пане Сергію, головна, напевне, новина цього тижня – це масове загоряння бавовни в Криму. Чи є вже після декількох днів розуміння, що і хто там курив? Ви знаєте, немає такого розуміння. І чому я так категорично говорю? Тому що, знаєте, жодна із сторін конфлікту не хоче брати на себе політичну декларативну відповідальність і звинувачувати там когось зайвого у цьому випадку. Фахівці безумовно знають, що там сталося. Фахівці розібралися з цією ситуацією, зробили висновки. Але і Україні надуважність не потрібна така і до цього випадку, і росіяни будуть робити все для того, щоб применшити негативні наслідки цієї події. Тому, знаєте, зійшлися інтереси обох сторін, і тому це залишається зараз на розсуд спеціалістів розібратися, що сталося, чому воно сталося. Але висновки можна вже робити очевидні. І, знаєте, вже незалежності від того, що там відбулося і яким саме чином сталося це загоряння бавовни, але можна зробити вже висновки в тому, що операція українських сил безпеки була дуже успішною, і вона має далекосяжні наслідки, причому не тільки для україно-російської війни, а і для стратегічного положення Росії на світовій арені. Пане Сергію, от я, власне, розумію позицію Росії, чому вона не хоче визнавати, що Україна причетна до цих вибухів. Чому ж Україна все-таки якось так відмовчується? Ну це ж був би такий ляпас. Ви знаєте, ляпас вже стався. Тому що всі прекрасно бачили, що відбулося і як відбулося. І методом виключення неможливого є очевидним, що, власне, сталося. Але тут треба розуміти ще таку подію, це моя особиста думка, підкреслюю, що тут йдеться про безпеку тих героїв, які допомагали у проведенні, у пронесенні недопалків на територію об'єкта. Ага, тобто ви кажете, що це партизанщина, це не з території України стріляли атакамсами чи дрон запускали? Ні, я не казав, що це партизанщина, я казав, що це, можливо, спільні дії, і ми ж прекрасно розуміємо об'єктивну важливість цього об'єкту, і знаєте, вільно або невільно ми можемо наразити на небезпеку тих героїв, тих патріотів, які зараз допомагають українському війську, Україні в Криму. Тобто, знаєте, навіть якщо вони і не були причетні, але внаслідок проведення такої, я можу передбачити, потужної контррозвідувальної операції, вони тим чи іншим чином можуть опинитися в полі зору противника. І тому, я ще раз підкреслюю, ми знаємо, що сталося, ми розуміємо наслідки, але зайва увага тут, попри, я розумію, ваш інтерес, як журналістів до цього питання, вона тут, на жаль, для вас не потрібна. З чого стріляли? Це спірне питання, і до тих пір, поки не буде інформації від нашого Міністерства оборони, я не готовий відповідати на нього. Гаразд. Тоді, які втрати понесла Росія? Що було знищено? Бо цифри дуже коливаються від 8 літальних апаратів там, до декількох десятків. Ви знаєте, тут я можу погодитися і з тими цифрами, і з тими, і з 8 або за іншою інформацією. До речі, офіційна інформація Генерального штабу говорить про 9 літаків або літальних апаратів до кількох десятків. Чому? Тому що по тим уривчатим матеріалам, які ми бачимо, можна зробити висновок, що багато техніки було не смертельно, але пошкоджено якимось осколками. Чи то були осколки внаслідок пошкодження злітно-поверхової смуги, чи це були елементи недопалка, який попав на ту територію, чи це були елементи боєприпасів, які знаходилися на тій території, але в цьому є певні сумніви, тому що боєприпаси не можуть розміщуватися так близько до експлуатаційних елементів аеродрому. Чи це було щось інше, але розумієте, навіть якщо на літаку техніки знаходять
подряпину або, не дай Боже, отвір, який не відноситься до конструктивних особливостей цього літального апарату, угу. вважається, що цей літальний апарат не придатний до використання і він має бути повністю обстежений, а це ресурси, це час. І таким чином можна сказати, що повністю знищені, тобто непридатні до подальшої експлуатації, можуть бути 8, можливо, 9 літаків або літальних апаратів, а ураження отримали кілька десятків, можливо, або кілька додаткових літальних апаратів, які на певний період виключають їх можливу експлуатацію. Для нас це так само важливо, адже таким чином противник позбавляється дуже серйозного елементу своєї повітряної могутності, а це значить, що інтенсивність нальотів російської авіації на наші бойові позиції різко зменшиться. Скільки об'єктів постраждали? Чи це два аеродроми і один склад боєприпасів? Ви знаєте, це важко сказати, тому що об'єкт постраждав вкупі. І повертаючись до того, що я вже сказав про літаки, така сама ситуація стосується і технічної бази, і злітно-посадкової смуги, і об'єктів інфраструктури, і об'єктів навігації. Тому що, ну, знаєте, є таке поняття глісадні вогні, тобто якщо навіть зруйнована ця система, то на цей аеродром навіть за умов, що там не постраждала злітно-посадкова смуга, посадку робити не можна. Тобто цей аеродром, цей об'єкт постраждав настільки сильно, що для того, щоб його повернути до експлуатації, потрібно будуть дні або навіть тижні. І це так само грає важливу роль, особливо зараз, коли ситуація на півдні України продовжує напружуватися і мати тенденцію до загострення. Тобто виведення з ладу такого об'єкта у такий спосіб є серйозною втратою для російської машини агресії на території України. А звідки стріляли? Ну, знов-таки, важко сказати, чи стріляли. Ми говорили про недопалок, це то, що можна повідомляти на сьогоднішній день. Тому такі недопалки можуть прилетіти з різних боків. Як, звісно, можу виключити з високою вірогідністю застосування дронів, тому що дрони туди не долетять. Ну, але то, що сталося, будемо чекати офіційних повідомлень. Колись це точно стане відомо, і це буде дуже цікаво, повірте мені. Втрати в живій силі. Скільки Росія втратила військових своїх внаслідок цієї атаки? Ви знаєте, тут не йдеться про військових, ми не знаємо точно. Там, ну, офіційні повідомлення були там про, здається, 6, потім про 9 постраждалих. Це інформація, яку чомусь російська сторона зберігає у надзвичайно великій таємниці. І, знаєте, тут можна привести таку аналогію, що ніхто до сих пір не порахував втрати радянської армії у Другій світовій війні. Тобто, якщо ми за 80 років не дізналися, скільки їх там загинуло, радянських військовиків, то я маю певні сумніви, що ми в найближчий час дізнаємося, скільки їх постраждало або загинуло в цей час. Ми з вами не знаємо навіть, скільки загинуло до сих пір людей, військовиків московицьких на крейсері «Москва». І цифри різняться від одного там до кількох сотень. Чи у вас є припущення, куди далі в Криму, так, будуть кинуті недопалки? Ви знаєте, мене тут, чесно кажучи, Крим не так сильно турбує у невеликому такому просторі часу, якщо можна так сказати, у найближчому просторі часу. Порівняно з тим, що ми за Кримом чомусь не звертаємо увагу, вірніше, ну давайте не ми, а мас-медіа не дуже сильно звертають увагу на серію попадань, недопалків у інші об'єкти, які становлять для всіх нас, я б сказав, навіть більш практичну цінність. Йдеться про Генічеськ, йдеться про Новоолексіївку. Адже цей напрямок, він є напрямком, який прикриває вже вихід з Криму. І Генічеськ і Новоолексіївка – це дуже серйозно віддалені від наших позицій місця і інфраструктурні об'єкти. І ураження них, ви знаєте, для мене є більш важливим, ніж ураження будь-якого об'єкта на території Криму – до тих пір, поки ми не доберемося своїми потужностями до бази складів, з яких здійснюється забезпечення запусків крилатих ракет, будь-то морського базування або повітряного базування. А так, поки що для мене на цьому етапі операції важливо закоркувати Крим
як джерело постачання озброєння, бойової техніки та особового складу для російських окупаційних військ, що діють на Херсонщині та в Північній Таврії. Щоб завершити тему Криму, у мене є ще таке одне питання. Чи пов'язані оці вибухи так з загораннями в Білорусі на аеродромі і в Єйську, в Росії? Ви знаєте, ну, Єйськ, я б сказав, що ні, там якби це може бути халатність, тому що, знаєте, завжди в таких випадках я не люблю робити якісь конспірологічні теорії, ну, виходячи з того, що це дуже складно організувати і ефективність такої, такої диверсії є відносно невеликою. Що стосується Білорусі, ви знаєте, тут виходячи із специфіки країни, я б не був настільки впевнений, що це гарантовано дії наших сил спротиву, авіації або інших сил та засобів. Тому що якби це була авіація або це були пуски ракет, повірте мені, знаючи, яка серйозна система протиповітряної оборони створена російськими окупантами на території Білорусі, якби вони засікли який-небудь прольот, то вони б зараз вже кричали, і повірте мені, це було використано як такий козир у грі, щоб показати, наскільки Україна діє агресивно. Інші способи, ну, диверсійний спосіб, наскільки він є доцільним на той момент, знов-таки це дуже складна операція, треба розуміти, що треба просочитися на територію, а протягом вже останніх як мінімум 5 місяців Південна Білорусь, ну, практично закрита для відвідування, і просто пробитися на ту територію дуже складно. Там створена дуже серйозна мережа і система контррозвідувальних і контрдиверсійних заходів. І противник дуже добре знає наші можливості, тому, знаєте, пробитися до цього аеродрому, ну, об'єктивно дуже складно. Плюс, знов-таки, ми, на жаль, не маємо в достатній кількості відеоматеріалів, щоб робити якісь припущення щодо того, що там вибухнуло і як. Тому що, якщо ми бачили вибухи по Новофедорівці, і можна зробити певні припущення, ну, наприклад, я практично виключаю, хоча і дотримувався спочатку такої думки, що це були диверсійні дії у чистому вигляді, то у випадку з Білорусі дуже мало інформації про те, який характер мали вибухи, де вони сталися і до чого вони призвели. Це так само така ситуація, але, знаєте, в мене чомусь є таке припущення, що це не обов'язково може бути пов'язано з активними діями України, хоча в будь-якому випадку сама по собі така подія нас не може не тішити, адже яка різниця, чи нашими руками, чи своїми руками противник іде до своєї катастрофи, аби, знаєте, ця катастрофа відбулася. А вже як в деталях, ну, вибачте, мене це трошки менше турбує. Гаразд, тепер щодо півдня. Після Антонівського моста отримав вже і Каховський міст. Чи він ще діє? Ну, як ми бачили з тих роліків, які показує російська пропаганда, він знаходиться у режимі такої обмеженої експлуатації, тобто по ньому пересувається, як ми бачили, і це доступно в інтернеті, і автобуси, я так розумію, і легка колісна техніка може пересуватися. Ви знаєте, там є специфіка в тому, що це є складна гідротехнічна споруда, і ми не маємо просто права її руйнувати повністю. Тому що ця дамба, по суті, Новокаховська дамба, вона отримує водосховище. Тому ми маємо бути там дуже-дуже обережними для того, щоб не нашкодити в першу чергу мирним жителям Херсонщини, ну і зберегти в кінці кінців нашу територію. Тобто я розумію, що це складна задача, але та перфорація, яку ми проводимо по цьому об'єкту, свідчить про те, що ми впораємося з цією задачею. Гаразд, логістично ми ускладнили ворогу, так, його роботу? Безперечно, я б сказав так, що щонайменше на 50% ми говоримо про зменшення можливості постачання озброєння і боєприпасів за всіма можливими напрямками, за якими ворог може здійснювати таке постачання. Йдеться і про Новокаховський міст, йдеться про залізничний міст, який, ну, дуже складно відновити, ну, і я вам чесно скажу, що, ну, недоцільно використовувати залізничний транспорт для забезпечення у тактичній зоні або у зоні активних бойових дій. І що стосується Антонівського мосту, він так само знаходиться в режимі дуже обмеженої експлуатації, але
Противник разом з цим намагається створити так звані тимчасові переправи. Йдеться про понтонні, йдеться про паромні переправи. Щодо паромної, ми мали вже інформацію, що противник її використовує з порушенням норм міжнародного військового права, а саме він її використовує для перевезення своїх сил та засобів, прикриваючись цивільним населенням, чому є відеофакти. А щодо ефективності використання понтонних переправ, чому я такий впевнений, що ми сильно зменшили можливості забезпечення військ, тому що в будь-якому вигляді понтонна переправа є, знаєте, таким дуже динамічним об'єктом і дуже непевним об'єктом, якщо можна так сказати, тому що перше, вони не можуть забезпечити достатню пропускну здатність. Угу. Друге, порушення або розрив навіть одного ланцюга цієї переправи фактично зводить на нівець всі зусилля по утриманню цього об'єкта. Тому ця переправа або переправи, кажуть за деякими джерелами, що йдеться про дві переправи, вони є дуже обмеженими як у пропускній здатності, так і у можливостях повномасштабного забезпечення того групування військ, яке діє на правому березі Дніпра. Я б сказав навіть більше, якщо можна так сказати, противник відчайдушно намагається перекинути на ту сторону як мога більше контингенти військ. І тут ситуація полягає в тому, що їх можна збільшувати до певної можливості, але ці контингенти треба чимось забезпечувати, і, знаєте, навіть тими ж самими харчами. Їх якось треба доставляти, тому що голодний солдат воює погано. А солдат, який воює без боєприпасів, він взагалі намагається або втекти, або здатися в полон. Тобто тут є, знаєте, така палка у двох кінцях. Так, вони можуть збільшувати угрупування своїх військ на правому березі, але одночасно вони зменшують можливості ефективного забезпечення цього групування, що створює проблеми для подальших бойових дій на правому березі для росіян. Генерал Марченко, власне, доволі оптимістично споглядає на цю ситуацію. Він каже, що Херсон буде звільнений до кінця зими, тобто восени. Ви дотримуєтесь таких оптимістичних прогнозів, попри те, що нарощує ворог там свої живі сили? Ви знаєте, я не можу сумніватися у компетентності генерала Марченка, тому рахуйте так, що я бажаю йому успіхів у тому. Але разом з тим, як і всім нам, власне, і ми з вами говорили, що це абсолютно важливо звільняти наші міста, і чому саме Херсон, чому саме Правий берег, це очевидно, навіть з огляду на те, що ми вже можемо наносити удари аж до берега Азовського моря. Що стосується того, наскільки це можливо, ви знаєте, тут є така ситуація, я її розглядаю як триєдину ситуацію. Ситуація, і чому триєдина? Тому що і ми, і противник зараз, якщо говорити мовою картярів, підвищуємо ставки. І ми нарощуємо свої зусилля, і противник нарощує свої зусилля, і тут буде дуже важливу роль відігравати чинник часу. Хто швидше збереться і буде готовий до нанесення удару. І хто забезпечить ефективність цього удару і яким способом. Тобто фактор один – український наступ, фактор два – російська спроба наступу, і є третій фактор, до якого я, власне, веду. Ми можемо, не дай Боже, звісно, але треба його так само тримати в голові, ми можемо дійти до такого стану, коли ані ми, ані противник не будемо в змозі проводити активні бойові дії, і ситуація об'єктивно заморозиться. Просто об'єктивно, тому що ви розумієте, що є певні правила ведення бойових дій, і буде військовим злочином направляти недоукомплектовані, непідготовлені підрозділи, які не мають переваги над противником, у наступ. І це стосується і нас, і противника. Тому ситуація зараз надзвичайно динамічна. Я ще раз, як то кажуть, молюся, щоб прогнози генерала Марченка справдилися, але ми, як люди, які дотримуються логіки та здорового глузду, маємо розуміти, наскільки складна там ситуація, і говорити однозначно, що, наприклад, там до початку зими Херсон буде звільнений, я б постерігся. Знов-таки, я не маю всього обсягу інформації, і я бажаю успіху генералу Марченку у проведенні цієї операції. Пане Сергію, хотів би у вас запитати щодо Миколаєва, яка там зараз ситуація, вона така доволі напружена цього тижня була. Ви знаєте, саме тому от в мене і виникають такі сумніви, чому я такий дуже обережний у тих висловах, тому що для противника є абсолютно очевидним і об'єктивним завданням прорив район Миколаєва, навіть з огляду на те, що у разі успіху, не дай Боже, звісно, у разі успіху противник отримує вихід до портів.
І цей порт, в тому числі і Миколаїв, і порт Очакова. І це серйозно, дуже серйозно ускладнить ведення бойових дій саме українськими збройними силами, тому що противник отримає додаткові логістичні можливості. Так, вони будуть під вогневим контролем, так, вони будуть дуже обмеженими, але їх буде більше. І таким чином ми можемо говорити про те, що противник відчайдушно буде намагатися сунути на Миколаїв. І саме цей тиждень показує, що наші припущення можуть бути правдивими. Тому що і обстріли Миколаєва посилюються, ви знаєте, і це такі терористичні обстріли впливають на мирне населення. Адже, знаєте, люди не повинні жити в таких умовах. І тому, за моїми даними, іноді звучать такі, знаєте, сигнали, а може давайте здамося, ми вже просто втомилися від тих обстрілів. Тобто терор, як стандартна процедура російських військ у цьому випадку, впливає на мирне населення. Ну і це робить наше припущення щодо того, що противник може прориватися в район Миколаєва, ще більш вірогідним, на додаток до того, що противник зараз намагається прориватися від Снігурівки по трасі, як на найбільш короткому і доцільному напрямку до Миколаєва з метою вийти щонайменше на околиці міста. Наскільки це йому вдасться, це вже питання інше, але такі намагання з боку противника існують. Власне, як і рівномірно, такі ж самі намагання прорватися зараз до Херсона є і у наших підрозділів, які просуваються на тому напрямку. Гаразд, ситуація на Запорізькій АЕС, вже навіть ООН вирішила, що вона стурбована. Яка там ситуація? Знаєте, ситуація на Запорізькій АЕС, вона надзвичайно складна, вона є незрозуміла, але виходячи з того, з тої інформації, яку ми маємо щодо характеристик цього об'єкту, і того, що, знаєте, як це дивно не звучить, що противник намагається переключити потужності атомної станції для використання в своїх інтересах в окупованому Криму, зокрема, я б сказав так, що це виглядає як свідомий ядерний шантаж, коли противник намагається підвищити певні ставки, коли противник намагається тиснути на світову спільноту. Таким чином, можливо, він хоче примусити Україну там про щось домовлятися, сісти за стіл перемовин. Наскільки це йому вдасться, я маю дуже великі сумніви, але те, що це є дуже серйозним збуджуючим чинником у міжнародних відносинах, це є очевидним. Хоча, на мою думку, зважаючи на те, наскільки високою є ступінь захисту об'єктів ядерної енергетики, у мене є певні такі сумніви щодо того, що наявні сили та засоби Російської Федерації, якщо це не буде спеціально підготовлена диверсія, яка однозначно поставить під загрозу тотального знищення свої ж війська, російські війська мається на увазі, що якщо це не диверсія, то окрім провокації ми там нічого бачити не будемо. Що зараз по Донбасу? Чи там не втихомириться дещо військові дії через те, що Росія на південь буде перекидувати свої війська? Ви знаєте, я б волів, щоб вони втихомирилися. На жаль, таких тенденцій ми не бачимо. Так, є певні зміни у напрямку і характері дії російських військ. Тобто, якщо раніше ми з вами згадували тут так званий трикутник Слов'янськ, Сіверськ та Бахмут, на сьогоднішній день противник полишив, а трошки зменшив тиск на Сіверськ та Слов'янськ. Разом з тим він продовжує тримати у високій інтенсивності обстріли по цих об'єктах. І ми зараз спостерігаємо відчайдушні намагання противника пробитися саме в район Бахмута. І більше, все частіше у наших інформаційних стрічках і в аналітичній інформації з'являються назви таких населених пунктів, як Авдіївка, Мар'їнка, частково навіть Угледар. І тут ми бачимо... Піски. Піски, так. І тут ми бачимо спробу противника вирішити ту ж саму задачу, тільки в інший спосіб. Тобто, усвідомлюючи, що Авдіївку в лоб вони взяти неспроможні, вони зараз роблять все, щоб перекрити максимально трасу Н-20,
І ця траса є зв'язком між Донецьком через Бахмут і далі на Слов'янськ. Тобто для того, щоб закріпитися на ній і продовжувати наступ. В ідеалі для них вони, звісно, хочуть оточити українські війська в районі Авдіївки, ну і перетворити її на такий собі новий Маріуполь. На додаток до цього вони намагаються пробитися у Пісках, причому роблять просто колосальні спроби, застосовуючи навіть системи залпового вогню, вогнеметів, такі як «Сонцепьок», для того, щоб знищити наші підрозділи, використовуючи опцію так званого артилерійського молоту, коли вони просто перетворюють пейзаж перед собою, територію перед собою у місячний пейзаж. Тобто там просто нічого не залишається, це веде до колосальних втрат, але треба розуміти, колосальні втрати, вони стосуються як російських військ, так і наших втрат, так і наших серйозних втрат. І Мар'їнка, так само противник намагається прорватися в цьому напрямку, там в нього є певний інтерес у Курахова. Тобто зараз проглядається така тенденція, що незважаючи на те, що частина сил перекинута з донбаського напрямку на південь, противник намагається не зменшити тиск на наші війська, просто трошки змінивши напрямки бойових дій. Ну і тут не можна полишити поза увагою, власне, чому противник так обережно діє в районі Слов'янська, тому що він знаходиться в тому числі під впливом наших підрозділів, які вже діють на Харківщині, йдеться, власне, про Ізюмський напрямок. От така ситуація, вона дуже динамічна, вона змінюється буквально щодня. Вона складна, і, як я казав, що ми, мабуть, будемо з вами спостерігати або брати участь у історичних подіях. Пане Сергію, цього тижня, так, міністр оборони пан Резніков у Данії домовляється з нашими північними союзниками щодо поставок зброї. Чи ви знаєте, про що саме йдеться, яку зброю ми можемо очікувати? Знаєте, я думаю, що тут не тільки про зброю йдеться. І для мене не є таким важливим показником, ну, звісно, це важливий показник, скільки і якої зброї ми отримаємо, а для мене є важливим більш такі глобальні стратегічні напрямки співпраці, які обговорюються на цій зустрічі. Йдеться в тому числі про підготовку наших підрозділів. Як ми знаємо, до підготовки наших підрозділів, окрім британців, вже долучилися канадійці. Данія заявила про те, що вона готова долучитися. Фінська допомога буде дуже допомічною нам в цьому випадку. Йдеться, власне, про створення системи обслуговування, ремонту, експлуатації того озброєння, яке ми отримали на сьогоднішній день. Можливо, додаткові якісь варіанти навчання особового складу наших підрозділів вже з використанням потужностей наших північних союзників. Можливо, буде йтися в тому числі і про поставки зброї. Але треба розуміти, що поставки зброї, незважаючи на те, що вони для нас є надзвичайно важливими, вони не можуть бути, знаєте, просто на рівні, що ми захотіли, то нам і дали. Тобто у кожному конкретному випадку йдеться про детальне обговорення термінів, обсягів, частоти поставки озброєння і бойової техніки. І ви знаєте, такі кластерні зустрічі, наприклад, як от зустріч у форматі Копенгагена, як на мене, вони вселяють певну надію для того, що ми зможемо якось маневрувати у цьому просторі економічному і політичному задля того, щоб більш ефективно використовувати всі можливості цивілізованого світу. Тобто, наприклад, сьогодні ми говоримо про північ. Хто знає, можливо, ми будемо мати таку зустріч вже трошки в іншому форматі. Наприклад, це буде зустріч Балтійських країн і Польщі, можливо, Румунії для обговорення вже іншого формату поставок, тому що, знаєте, з огляду на колосальність і масштаби цієї війни, ну, не можна говорити, що Рамштайн або формат Рамштайну є таким універсальним засобом для вирішення наших всіх питань. Тобто доцільною є, знаєте, розосередженість зусиль для того, щоб зробити ці зусилля більш ефективними і більш потужними. Зараз є відео в інтернеті, гуляє, так? Це не буде секрет, якщо ми його покажемо чи розкажемо, що на ньому, що в Румунії їде колона хаймерсів. Це нам? Ні, не обов'язково. Не обов'язково, ви знаєте, і Америка вже задекларувала те,
те, що Хаймерси поки що вони поставляти не будуть, і це жодним чином не має вводити нас в таку прострацію, адже одночасно з тим, що нам не поставляють Хаймерси, Британія заявила про поставку 3 одиниць системи М-30, М-270, вибачайте, вже заговорююсь, системи М-270, яка по суті своїй три системи має у своєму складі 3 по 12, це 42 направляючі, тобто це фактично 7 хаймерсів. І наостанок, якою буде війна так найближчим часом? Ну, я розділив це на цю війну, найближчі кампанії, на два напрямки. Безумовно, нас очікує ще досить спекотне літо, а потім вже, зважаючи на результати цього спекотного літа, ми можемо припускати вже і подальший розвиток подій. Тобто, в залежності від того, що відбудеться найближчими тижнями, ми вже можемо говорити про те, як будуть проходити бойові дії подальшому. Розумієте, неможливо, просто фізично неможливо підтримувати завжди дуже високий рівень інтенсивності бойових дій. Тобто обов'язково мають бути періоди такого відносного затишшя, коли обидві сторони не просто фізично не спроможні вести активні бойові дії, наступати і так далі, тому подібне. І тут, незважаючи знов-таки на результати того, що відбудеться, треба розуміти, що ми зараз знаходимося в такому стані, коли західна військова допомога надходила, надходить і буде надходити до нас все з більшим і більшим нарощуванням. І зараз питання стоїть, яка кількість військово-навчених ресурсів буде спроможна оперувати ці, або управляти, або воювати з цією технікою. Тому для нас надзвичайно важливим, незважаючи на те, як буде розвиватися ситуація, продовжувати зосереджувати війська, створювати ударні угрупування, забезпечувати ці війська, ці ударні угрупування достатньою кількістю броньованої техніки і озброєнням, і готуватися до визволення України у повному обсязі, включаючи і наш Донбас, і наш Крим. Дуже дякую вам за розмову. Це був Сергій Грабський, військовий експерт. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте. Спокійних нам вихідних і багато-багато палаючої бавовни.